Вітаю, друзі! Ви на каналі Мойо, і буквально за декілька секунд ви дізнаєтеся, що ховає ця коробка. Ой. Привіт. А на що ти мені джойстика дав? Бо у нас сьогодні ігровий монітор, і давай, показуй, що ховає ця коробка. А, ти про це? Ну, тоді поїхали. Так, поки ми не доїхали, я вам розкажу. Це у нас ігровий монітор від компанії Asus VG248Q1B. Посилання буде під цим відео, а ми просто зараз починаємо його відкривати. І, ну, я вже, звичайно... Модель називається TUF Gaming. Ні, модель називається VG248Q1B. Це не то. Ну, ти що, приходиш... Просто, я тобі... Понятно. Коротше, ігор у нас не дуже геймер. TUF Gaming, там дуже велика лінійка цих і моніторів, і іншої, так би мовити, периферії для геймерів. У даному випадку це у нас плоский, тобто не вигнутий, не 27, а конкретно 24 дюйми. До речі, звертаю знову увагу на початку цього відео, що вся продукція, всі гаджети, ті, що ви купуєте на Mojo.ua, вони офіційні, у них є офіційна гарантія, у них є підтримка технічна і так далі, і так далі. Якщо хочете дізнатися більш детально, то зазирніть ось це відео, там ми більш детально розказуємо про всі привілеї для тих, хто купляє офіційні гаджети, аксесуари в Mojo. Отут посиланчик. А є таке відео, так? Ну, звичайно, минулий монітор Asus там детально розказували. Тобі нічого не нагадує ця картинка? Якось співпало. Це ж ми в минулому огляді. Ну так. Да. Слухай, прикольно у нас костюми такі. А, окей. Подивіться, там і про монітор ще один, Asus також. Я думаю, вам буде корисно. Це знову бахати чи просто поставити? Так, добре, коробочку риби раєм. Мало нам бабахів. Ну, бахай, звичайно. Тож, ігровий монітор TUF Gaming, розгін до 165 Гц, частота, тобто вище 144 Гц. Екстремально низьке розмиття у русі, пів мілісекунди і FreeSync Premium. Я тобі розповім просто, щоб ти розумів. Коли рухається якась картинка під час твоєї гри, ну, наприклад, не знаю, персонаж, зброя, будь-що, просто змінюється картинка. Буває таке на моніторах або якась неправильна відеокарта, коли ти рухаєш і за тобою такий шлейф. Розумієш? Mm-hmm. Тобто я чому розповідаю? Тому, як що... на камерах Rolling Shutter, коли пливе картина. Ну, можливо, можливо. Ні, то трошки інше. То там, типа, здвіг іде пікселів. А тут саме... Здвіг по фазі йде. Здвіг по фазі. Коли ти прибираєш, тобто рухається якийсь предмет, тут такий, як туманчик за ним. Блюрчик. Да, хай буде блюр. Motion blur. Низьке розмиття у русі. Тобто тут воно екстремально низьке. Я бачу у нас HDMI кабель є у нас. Швидкісний HDMI кабель в комплекті. Ти почитай там, як наскільки. Це у нас кабель живлення. І ніжка, так? О, слухайте. Ну, гвинтики. Зразу лайк і підписка, тому що є закруточка. Тобто не треба шукати якусь викрутку, закрутку, крестову або не трошки крестову. Наліпок, трошки макулатури, ну про це ви, в принципі, все знаєте. Дякую, що додав мені договорити, але у будь-якому разі. Тобто не треба нічого додатково, просто воно прийшло в коробці, ви його відкрили і зібрали без проблем. Ой, він немалий, я тобі хочу сказати, такий габаритний хлопака. Ну, немалий і невеликий, тобто мені б хотілося б, якби я собі солідно. Ставив. Монітор, то я би брав ще більше, не знаю, там 27, наприклад, дюймів, але бувають такі ситуації, коли не вставиш великий монітор, тобто ігровий стіл не дуже великий, ігрове місце невелике, там, квартира невелика. Виглядає солідно. О, тут ми зараз поговоримо. HDMI, два у нас, дисплейпорт і вихід навушники. Під навушники, так. Аудіовихід є. Прикольно. Ми тобто динаміків розберемо. Тут немає. Частота оновлення, записуй, будь ласка, чи запам'ятовуй, усуває затримки та розмитість зображення, що дає вам перевагу у шутерах від першої особи, перегонах, стратегіях у реальному часі та спортивних іграх. А якщо шутери від другої особи, то що? Ну, тоді... Чого не написано? То не для тебе тоді ігри. Чуєш, Білкін? Да. Ти так красиво все розповідаєш. Розкажи мені, от я людина, яка, ну, взагалі, ти знаєш, що я не є геймером, це вже не секрет давним-давно. Вже давним-давно міг би стати, між прочим. Та, ну, мені не цікаво просто це. Чого?
Да ну не знаю, ну мені не цікаво. Боїшся? Ні, не боюся, програти? Ні, насправді я просто, ну мені не цікаво грати. Тебе вже у дитинстві били комп'ютером? Ага, тут, до речі, от зверніть увагу, ми вам потім ще крупно покажемо от логотипи Asus і оця підпис TUF Gaming. Так, давай ще цей ніжку прилеплю сюди. Давай, прикручу ніжку. Тому, ти казав, який HDMI? HDMI версія 1.4 і DisplayPort 1.2. Ігрові монітори, вони відрізняються тільки частотою кадрів? По-перше, тут занижена кількість blue light, тобто голубих відтінків. Відтінків. Да. Очі дуже страждають, якщо ти дуже багато часу проводиш за монітором. І якщо там багато голубих відтінків, це погано. Тут нормально все. А, ну тут, в принципі, бачиш, тут все написано. 165 Гц, час відповіді пів мілісекунди, Extreme Low Motion Blur, то, що ми казали, тобто немає цього туманчика за ним. Shadow Boost підсилює, тобто ви краще бачите тіні. Знаєте, коли налаштовуєш ігру, наприклад, телевізор підключаєш, і у будь-якій грі, коли вона запускається, там, наприклад, такий початковий екран, і ти обираєш собі яскравість і, як це називається, контраст. Щоб проявилася картинка. Тобто тут це пропрацьовано набагато краще. Display Widget Light. Це ми потім покажемо, як тут ця менюшечка працює. Давай, підключай. І я думаю, що ми навіть сьогодні змусимо Ковальського пограти у якусь гру. Це буде важка справа, одразу говорю тобі. Нічого, у нас довгі руки. Колосальна різниця, коли ти граєшся на звичайному або телевізорі, або моніторі. Ту саму плойку ми зараз під'єднаємо, і буде колосальна різниця між... Плойку ми під'єднемо, що будемо? Щось з волоссям робити на моніторі? PlayStation 5. Міг би, знаєш... Хотів розказати, що монітор підтримує Adaptive Sync з відеокартами NVIDIA GeForce і FreeSync Premium з відеокартами AMD. Ну що ж, я під'єднав, як ти помітив. Хочу звернути увагу от на цю штучку. Скажіть, будь ласка, в коментах напишіть, ви знімаєте ці оці рекламні інформашки? У мене, здається, ще старий, я вже розповідав, монітор, там досі ці наклеїчки є. Syncmaster ще, здається. Так вони ж були просто раніше на самих бортиках, там бортики були такі, і вони не заважали дивитися на екран. Ну, да, в принципі. А зараз трошки по-інакшому все. Да, ще хочу звернути увагу, що тут все ж таки є невелика рамочка, тобто це не можна назвати безрамочним монітором, але зразу йдемо на сайт і дивимось на ціну. А, ну то ціна 7799 гривень, да. Ігровий монітор. Сьогодні, яке у нас сьогодні, 2 чи 3? 3 грудня. 3 грудня, ось, будь ласка. Просто я хотів зауважити в тому, що завжди спеціалізована техніка, наприклад, там, не знаю, там монітори або ігровий, або якесь обладнання ігрове, воно вартує достатньо, ну, багато, на мій погляд. Та-да, я просто дивлюсь на картинку. І на тебе потім. Як можна серйозно говорити про якісь гаджети, коли ти таке ставиш, бля? На тебе, на картинку, на тебе, на картинку. Ти на себе подивись на картинку. Дивись, тут є ще кут нахилу, можна його змінити. Він... Давай отако. Повільно, так? Да? Повільно, поки це максимум, да? Да. Тобто практично рівно. І ось інший максимум. Ну, тобто можна його налаштувати під себе, щоб правильний кут був, щоб очі не втомлювалися. Але, якщо вам не вистачає цього кута, будь ласка, ззаді є ось такі заглушечки гумові. То берете. Стоїш, да. Да, а, ось туди. І є можливість прикріпити його на настінний кронштейн. Або якщо у вас є настольний кронштейн, який прикручується до стола, і ви можете його крутити, як хочете. Перейдемо до ігор. Ігор. До мене? Ну, поїхали. Я під'єднався, так, давай запустимо тобі ігрулю. Мені. Свіже, ну, ігру. А кому ще? Поки Білкін налаштовує ігру, я вам нагадаю про те, що у нас вже, в принципі, перед новорічним майже настрій, а це означає, що ми готові дарувати вам подарунки. Якщо ви зазирнете знову-таки на оцей відосик, чи вже я на нього вам посилання вже кидав, воно буде ще в описі до цього відео. Минулий монітор ми оглядали, і там ми говорили про розіграш. І мене пожартували. Цей монітор так само відправляється в розіграш. Якщо ви є членом банди в телеграмі Мойо, тоді, будь ласка, в телеграм-каналі Мойо, там також буде детальна інформація про розіграш цього монітору. А отже, друзі, в жодному разі не забувайте про улюблений канал Мойо, бо ми так багато цікавої інформації вам даємо. Будь ласка. Забирайте цей монітор вже. Да. А поки ви не забрали цей монітор, ми на ньому запустимо God of War Ragnarok. Так.
Давай, Ігорьок, запустимо Рагнарьок. А, до речі, маю сказати, що в нього матове покриття екрану. Це означає, що відбиватися майже нічого не буде. І ви будете відчувати більш комфортно себе, коли будете грати. Ми зараз вам крупно покажемо, що тут є в менюшки, і потім вже пограємо. А, і ось, до речі, той момент, коли ти під'єднуєш, да, ну бувають такі ситуації, під'єднуєшся до монітору, а звука, як взяти звук? Ну, можеш, да, взяти через навушники, а тут можна взяти через шнурочок самого монітору. Ну, такі недружні дядька з сокирою. О, бачив як. На, давай. А що тобі дати? Я гуляюся. А що робити? Міняємося місцями. Слухай, мені цікаво, якщо дуже близько дивитися, давайте навіть окуляри підніму. Ніяких шлейфів, все чітко. У будь-якому разі це залежить не тільки від монітору, якість картинки, а ще й від відеокарти, від процесору і так далі, і так далі. Там ціла купа. Але, знаєте, коли пишешся на аудіостудії, там кажуть, що якість фінального продукту равна якості найслабшого звена, ну, тобто найслабшої ланки. Коли мікрофон поганий, але дуже крута студія, то буде поганий звук. Якщо класний мікрофон, але там неправильна звукова карта або підсилювач і так далі, то також буде страждати фінальний продукт. Так і тут. Якщо у вас класний монітор, але там слабенька карта, там не вистачає мізків у комп'ютера і так далі, то, ну, звичайно ж, про що можемо казати. Але у будь-якому разі, якщо у вас класна карта, у вас багато оперативки, у вас класний проц, будь ласка, ставимо крутий монік і граємо, і кайфуємо. Я щось когось... Дуже багато, до речі, я вже казав, що від TUF Gaming, Asus, дуже багато різних моніторів. Є на 27 дюймів, є вогнуті такі, вигнуті. Тому зверніть увагу на це, або цей обирайте, або інший, який вам до душі буде краще. Я так бачу, ти вже став геймером за ці... Нічого не розумію, що тут відбувається, чесно кажучи. Тут потрібно, це вже третя, здається, гра цієї серії, так? Я когось збиваю, боже, я там... Поправте мене в коментарях, якщо я помиляюся. Отак, безкінечно, бачиш? Ну все, хороше, то у мужика закружиться голова. Я зараз, оце я розумію, гра. Давай ще раз нагадаємо про розіграш і цього монітора. І я так розумію, ще один ми розігруємо. Так, друзі, дивіться. Давай, щоб ніхто не запутався. У цьому відео ми розігруємо не цей монітор, а інший. Так, в цьому відео ми просто нагадуємо про те, що в попередньому відео про монітор, покажи його, 15-дюймовий монітор, я на нього робив огляд, ви можете так само... Ми його розіграємо. Що потрібно зробити, щоб його виграти? В принципі, ну я... все дуже просто. Треба бути підписаним на канал не менше місяця, на канал моє, я маю на увазі. Треба поставити лайк ось, як нам буде просто приємно. Ну і залишити коментар якийсь. Я хочу Asus. Ну, не знаю, так, чи що. Ну, добре, я хочу Asus. Нормально? Так, да, нормально, піду віднесу. Давай. То ми сказали про той монітор. А цей монітор ми в цьому відео не розігруємо. Ні, але, не розігруємо. Але його можна виграти. Як? Його можна виграти, якщо ви зазирнете до нашого телеграм-каналу. Там вже в найближчий час з'явиться інформація про цей розіграш. Якщо ми щось пропустили, якщо є якісь питання з приводу цього монітору, ставте, пишіть в коментарях. В коментарях ставте свої запитання, ми будемо відповідати по мірі того, як будемо самі дізнаватися. Ми зможемо якось, да, протестувати. З вами були Білки І Ковальський. Підписочка, лайк, це ми вже сказали. Обов'язково після перегляду цього відео підтримуємо ЗСУ. Не п'ємо сьогодні одну чашечку кави, а скидуємо гроші на ВСУ. Якщо ми працюємо, наша економіка працює. Якщо економіка працює, ми рухаємось до перемоги. Не забувайте про це. Слава Україні! Героям слава! Цілую плечі і до зустрічі! Щасливо!